Згідно з даними міжнародного аналітичного ресурсу Global Petrol Prices, промисловість в Україні за 1 кВт платить 8 центів, у Білорусі – 9 центів, у Бельгії, Іспанії, Франції, Швейцарії – від 10 до 15, в Італії, Німеччині, Великій Британії – майже 20 центів. Ціни різні, але найголовніше визначаються ринком тієї чи іншої країни. За даними того ж ресурсу, навіть для населення тариф на електроенергію у нас найнижчий у Європі. Його не змінювали від 2017 року. Тож власники феросплавних та сталеплавильних заводів турбуються явно не про нас, а про власний прибуток.